вітрицю. А на тому боці землі самогонка є? Де? Ну, в Канаді там чи в Америці? Ні, нема. А чого, а чого? Бо я там не закопував. А, шкода. Кожен на небі може видіти те, що він захоче. Просто на небо треба дивитися. О, оце буде слоник, оце буде дракончик. На небі різні історії живуть. Там є багато місця для цього. Але люди не люблять дивитися на небо, бо від того їх шия болить. І зато вони, як вівці, дивляться у землю. Так легше. Але коли взяти собі кусок хліба і кавалок сала, а ще трохи бринзи, і сісти собі на горбі, то можна побачити багато цікавого. Там таке кіно, як кінотеатрі. О! Курява стіна! Курява шаманя! Я вас зроблю! Наша партія! Курява шаманя! Ти що си делаєш? Ти маріцуню! Ваш брат вмер! Я зараз стрелю! Я зараз стрелю! Рамку! Рамку! Задуси його! Я хлеста задуси! Не боже, я того не робив, воно якось саме зробилося. Та стався міжнародний скандал. Іноземного посла покалічено. Покалічено на нашій території. Ви це розумієте? Ви розумієте, що це за інцидента? Хом, якого ти грома знов туди заліз? Що ти там шукаєш? Знаєш, іди вижене кури. Давай, бігом. І скинь шмати. Діни штани. Беріся по-людськи, бо спалю бісові матері того.